Думаю, поділити це все на дві частини. Не буду спеціально вибирати, який де товар, просто рандомно поділю на дві купки. Для вас пройшло декілька днів, для мене пройшло хвилин 10. Тут у нас, не здогадайтесь, що. Це світильник. Ось такий тримач на стіну. І ось такий сам світильник. Ось так буде виглядати. Досить красиво. Купила я його дуже дешево. Супер. Посилочка. Супер замовлення. Наклейки для нігтів. Ось такі. І два великі листи. Ось такий лист. Новорічний. І ось такий з різними квіточками. Кулончик. Прекрасніший кулончик, медальйон. Я не знаю, хто як це називає. Підвіска. Ось такі хмарки. Це просто вау. Ось такі резинові шнурки. Хоча я не знаю, чи це вже можна назвати шнурками. Ось такі для кросівок сірого кольору. Тут по 6 стається на кожну ногу. Цікаво. Це світловідбивачі для автомобіля. І ось такий кажанчик. Він лежав абсолютно в інакшій посилці, але його я поставила сюди. Він також світловідбиваючий і дуже класний. Переливається. Булавки для штанів. Думаю, багато знає, що це за булавки. Я вже пробувала, носила зі спідницею, і це дійсно дуже зручно. Наступна посилка. Бандана. Я вже розпаковувала одну таку, сюди вставлю елемент з відео, тому, думаю, цю розпаковувати немає потреби. Це баночка для духів. Ось така маленька. Ошейник для кота. У нас були кошенята. Ми хотіли залишити одного котика, але через непорозуміння його вже немає вдома. Не переживайте, він в хороших руках. Але ошейничок ми замовили. Він світловідбиваючий і світиться в темноті. Так. Ось така застіпка. І тут можна подовжувати від маленького кошеня до великого кота. Тут забула, як це називається. Малюсінька брошка. Ну, ще не зовсім малюсінька. Ось така. Тут таке кріплення. Ось такий, здається, це називається пін. Але я не впевнена. Тут, о, тут дуже багато ось таких штук на кабелі. Їх там 12. Як на мене, досить класно, щоб кабелі не заломувалися. Ось такий силіконовий захист. Так, це просто клас. Це для мене. Ще пізніше побачимо таке саме для мами. І ще не таке саме. Ось такі наклеєчки, дякую. Оскільки я в'яжу іграшки, їх продаю, також плету і продаю, такі наклейки для мене просто клас. Вони ж ось такі досить цікаві. Тут їх 500 штук. Ті, які вибрала собі мама. Ось такі. Тут їх 50 штук. Коштували вони приблизно однакова ціна. Що ці 500, що ці 50. Це сережки. Це дуже милі сережки. Але, на жаль, я не можу носити нічого, крім медичного золота, срібла або справжнього. Ось такі сережки лами. Вони досить прикольні. Я не знаю, що це за матеріал. Але дивляться вони прям дуже мило. Лампочка, яка не хоче світити від повербанка. Хоча куплена вона була для того, щоб світити від повербанка. Розчарування. Одне розчарування в цій посилці. Я практично плакала. Тому що це дуже красивий крабок. Мав бути дуже красивий крабок.
Наклейка. Ось така наклейка зайчик. Здогадуєтеся, що це? А я знаю, що це. Це качка. Ось такий каченятко. До нього шолом. До нього шолом. Ось такий милий. Тут, правда, є тріщина, але ну, не зважаємо. Тут малюсіньке кріплення цього шолому. Також іде ось таке кріплення на велосипед. Тут воно ще світиться. Ось. Воно світиться і воно запихається в качку, щоб світилась качка. Думаю, ви зрозуміли. А ще якщо це запхати, воно почне крякати. Важніше не крякати, ну, як робить гумовакачка. Знаєте, як робить гумовакачка? Мені подобається. Засовую назад. Але якщо засовуватися тим шариком, то він звідти вилітає. Або я просто не вмію засовувати. А ще цієї качки. Так, тут двосторонній скотч. Ну, такий самий. Є окуляри, тому що це ж у нас ну, модна качка, ви собі не думаєте. І ось такий ланцюжок. Для качки ланцюжок набагато прикольніший, ніж браслет, який я собі замовляв. Продовжуємо нашу розпаковку ручкою. Думаю, не потрібно відповідати, чому її купила. Це просто, ну, це говорить само за себе. Просто ручка з коровами, ще закрита. Це ось така, з підставками під гаряче. Котик і динозаврик. Вони дуже милі, я їх дуже довго чекала, і я дуже задоволена. Ось ця посилка, яку я дуже довго чекала, дуже сильно хотіла. Це пазли. Ось така картина. Прикол пазлів в тому, що вони мініатюрні. Ось такі малесенькі пазлики. І бонусом ось така класна колбаса залишається. Потягуємо, відкриваємо. Це прям довгоочікувана посилка. Органайзер. Я помішана на органайзерах, це дуже зручно, це дуже класно. Це для кабелів, для ремішків від Mi Band, стилусів і все в тому дусі. Ще б хотілося чехола, але на телефон в мене лише один чехол. Так що чехли в пролеті. І є ще одне відділення. Ось таке. Тут, власне, влазиться повербанк. Сюди можна запхати стилуси, сюди всі зарядки. Як на мене, це досить зручно. Пізніше спробую всі свої зарядки розпхати і показати. Ось це вміст сьогоднішніх посилок. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!